Україна може втратити архів всесвітньо відомого оперного співака Бориса Гмирі. За борги арештована його квартира. Президент фонду та спадкоємиця Гмирі Ганна Принц змушена була позичити гроші, щоб видати книгу «Щоденники знаменитості». Однак не впоралася з цим проєктом. Тепер через борг майже 300 тисяч гривень з молотка можуть піти квартира та раритети. З часом саме це приміщення могло б стати квартирою-музеєм. Спадкоємиця співака звернулася по допомогу до чиновників, але у відповідь отримала відписки. Ось нас арештували. І що буде? Значить, треба буде, бо це прийдуть виконавці судові, все буде на таке законно. Буде описане майно, і то майно піде з молотка. Ну, що можуть продати? Бібліотеку, записи, роялі. Ганебно, такий архів унікальний, такі раритети, таке, і щоб воно пішло із-за якихось 260 тисяч. Чому відмовляють родині відомого співака, дивіться матеріал Олени Фанасієнко в наступному випуску новин о 20:30.